Знімальна група відвідала кілька шкіл у різних районах Закарпаття, аби дізнатися, чи забезпечили місцеві громади харчування школярів початкових класів. Почали з Малого Березного. Сьогодні пончики з лекваром, вчора суп і ще макарони з сиром. Із 150 учнів Малоберезнянської ЗОШ перших-третіх ступенів, майже половина, а це 71, учні початкових класів. Обіди 14 пільговиків оплачує держава, решта – за кошти місцевого бюджету. Чуємо відповідно норм дитячого харчування по меню складеного 10-денного. Діти харчуються добре. Харчування у нас на суму 7 гривень. І харчуються діти в одну зміну. До кінця цього року школярі Малоберезнянської школи будуть забезпечені гарячими обідами за кошти місцевого бюджету. Рішенням сесії районної ради якраз було погоджено це питання вже до кінця цього року. І думаю, що так буде і надалі. Так що проблем поки що в нас із харчуванням немає. На Тячівщині ситуація гірша. Харчування школярів у першому півріччі 2016-2017 навчального року розпочалося тільки у жовтні. Причину пояснюють депутати райради. Депутатами прийнято рішення виділення 600 тисяч на програму харчування. І саме, щоб з того мету, щоб у вересні діти харчувалися за рахунок місцевого бюджету. Так і не були використані, за інформацією начальника управління освіти. Тобто, фактично, депутати стали заручниками діяльності районної державної адміністрації, яка не виконала рішення сесії. Виходить, поки питання вирішувалося на рівні району, учні понад 60 шкіл цілий місяць були без гарячих обідів. А на Мукачівщині ще гарячіше. Тут школярі, навпаки, харчувалися лише у вересні, а от із жовтня перестали. Прийняли програму, щоб забезпечити перше півріччя, ну і завершити навчальний рік 2015-16. Прийняли рішення, 4 з копійками, з гачком, там, чи як можна сказати, мільйони виділили для харчування, щоб забезпечити перший четвертий. Десь якась частина цих коштів залишилась, 1 200 000 на цю вже, на вересень місяць. Далі ми не можемо поки що знайти коштів. Обіцяли, що нам можуть дати, але не область, не ми зверталися у Верховну Раду, Кабмін, щоб нам десь знайти ці кошти. Написано відповідь чітка, лише пільгова категорія. Крапка. Варто сподіватись, чиновники або місцеві органи самоврядування таки знайдуть кошти, аби забезпечити харчування закарпатських школярів початкових класів.